вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам щирі вітанечка, ми на каналі «Сім нот свята». Сьогодні 18 червня і свої прекрасні 50 святкує Маша Верман. З ювілеєм, Маруся, вітає вас ваша сестричка Вірка зі своїм чоловіком Мішею, також племіннички Оксанка та Інночка Іщехії та матуся Софія. Наша дорогенька і мила, наша золота, хочемо від душі тебе сьогодні привітати, адже така чудова символічна дата. І побажати тобі хочемо всіх земних благ, якими Господь може нагородити дорогу нам людиночку. Будь квітуча, як весна наша рідна, будь сяюча і промениста, і даруй усім своє неповторне тепло. А ще хочемо попросити у Господа для тебе міцного здоров'ячка, справжнього жіночого щастя і тільки приємних новин. Хай буде все так, як ти того захочеш, а наша любов хай завжди тобі допомагає у всьому долати будь-які труднощі або складнощі. Ми з тобою завжди, кажуть найдорожчі люди, і дарують вам пісню від душі до вашого свята.